Ідеальна дорога, тротуари викладені бруківкою, свіжа розмітка на дорогах, освітлені вулиці. І це не якесь село європейської країни, це Ужгородський район, село Баранинці. Нещодавно село стало центром об'єднаної територіальної громади, а днями в Баранинській ОТГ пройшли вибори голови, які виграв Юрій Марусяк, набравши 84% голосів. Я би хотів подякувати тим всім виборцям, які віддали за мене свій голос, повірили в нашу команду, тому що із 4 кандидатів на посаду сільського голови я набрав найбільше 84%. Я не маю просто морального права підвести тих людей. Голова громади каже, баранинці завжди були самодостатніми, адже на території сільської ради чимало підприємств. Однак реформа є реформа. Та аби не стати частиною Ужгородської громади, вирішили створити свою із 9 населених пунктів. Процес об'єднання тривав майже рік. Це проводилося і анкетування, і збори в кожному селі, сесії сільських рад, де на яких мали звучати, мали бути прийняті відповідні рішення. Існувала загроза стати Баранинською сільською радою одним із мікрорайонів міста Ужгорода. Ми вирішили не бути теж якимось мікрорайоном, а об'єднатися навколо нас. Ми є самодостатня сільська рада, допоможемо тим, котрі в тому потребують. 9 населених пунктів, серед яких Баранинці, Циганівці, Великі Лази, Холмець, Довге Поле, Стрипа, Барвінок, Підгорб та Ярок вже незабаром матимуть спільний бюджет. Проте і проблеми усіх населених пунктів тепер будуть спільними. Найбільше надій на новостворену ОТГ покладають у Ярку. З бюджетом в 1 000 000 гривень, із них 800 тисяч дотації, дуже багато в селі зробити неможливо. Тому основною складовою цього об'єднання була саме якраз же оця фінансова складова частина, тому що без фінансів практично неможливо. Ремонту потребують клуби, школи. Окрім доріг, нині в Ярку залишається і проблема з водою, точніше, із натиском. Голова каже, вже думають над тим, як усунути недоліки. Тим паче зараз запасаються досвідом, адже працюють над облаштуванням водопроводів та каналізації у Барвінку та Підгорбі. Ну от тут скважина, а тут буде ця насосна станція стояти. На тому місці, де зараз опалубка, там знаходиться і свердловина, і будеться будувати насосна станція. І проєктом передбачено звідси тягнути водопровід туди на вже не діючу башню водонапірну. Ну, а вже з наступного року, бо вже маємо 2 місяці, 1.5 місяця до кінця року, і вже почнемо ввести 2 гілки на село. Планів багато. Це і дороги, і ремонти шкіл. Одне із завдань – створення центрів надання адміністративних послуг. Жителі громади вірять, спільними зусиллями багато проблем вдасться вирішити. У нас і так дуже гарне село, дороги у нас хороші, як то кажуть. Будемо сподіватися, що буде ще краще. Наразі представників ОТГ чекає установча сесія, на якій голову призначать вже офіційно. Ну а результати роботи новоствореної громади варто сподіватися, не забаряться.